Так, і до нашої студії сьогодні завітала Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області. Вона має чималий досвід створення в державній структурі міцного зв'язку зі споживачами. Доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. Ось такий цікавий проект, таємний клієнт. Знаєте, я думаю, всі полюбляють перевіряти, як нам надаються послуги, дізнаватися і, можливо, допомагати і центрам, щоб вони надавали послуги краще. Отже, давайте розберемось мета цього проекту саме конкретно і звідки виникла ідея, чому виникла ідея створити його? Тетяна, я з вами згодна. Це проект дуже цікавий, і я вважаю, що сервісні центри МВС є однією з найперших державних структур, які пропонують громадянам оцінити якість надання послуг. Мета цього проекту, щоб кожен громадянин, який реально отримує адміністративну послугу сервісних центрів, мав можливість заповнити анкету на сайті головного сервісного центру МВС України. Заповнити анкету, оцінити, як йому надали послугу, задоволений він був чи не задоволений, які є зауваження, пропозиції. Ми хочемо очима наших відвідувачів подивитись на якість нашої роботи. Що нам слід змінити в наданні послуг, що нам слід зробити, щоб людям було більш комфортніше в сервісних центрах. Таким чином ми хочемо прислухатися до думки громадян. Які найчастіше послуги надаються у сервісних центрах? Я вважаю, що адміністративні послуги, які надаються в сервісних центрах, кожна є сама популярніша, тому що в нас можна зареєструвати, переструвати автомобілі, отримати посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення водія, а також можливо отримати безкоштовну довідку щодо несудимості. Тому це такий невичерпний поки що перелік, я вам назвала послуг, і всі ці послуги є популярними серед нашого населення. Отже, давайте вже розбиратись про правила участі у цьому проєкті «Таємний клієнт», тому що бачили і анкету, і зараз я попрошу також вивести анкету нашим режисерам. Вона така чимала анкета, я вчора переглянула, думаю, подивлюсь, що там є, багато пунктів, і я думаю, з ними варто розібратись, тому що люди, які захочуть все ж взяти участь, стати клієнтом цим таємним, подивлячись анкету, подумають, ну чому я буду витрачати свій час, і так довго сидимо там десь в черзі, працюємо, а тут ще й треба проходити цю анкету. Отже, давайте розбиратись, чи всі треба пункти заповнювати, і хто може стати саме клієнтом? Анкета дуже немала, як ви кажете, але ми радимо кожному нашому відвідувачу, який запланував отримати послуги в сервісних центрах, перед візитом відкрити анкету, ознайомитися, щоб розуміти під час візиту, на які моменти слід більше звернути увагу. Також є обов'язковим пунктом для цієї анкети, що клієнт повинен дійсно отримати у нас адміністративну послугу, дійсно зареєструватися в електронній черзі, тому що анкета прив'язана до електронної черги. Там нашому таємному клієнту слід буде вказати свої персональні дані та номер з електронної черги. Ми обіцяємо, що персональні дані ні в якому разі не будуть доступні для інших громадян. Нам це потрібно для того, щоб розібратися, що дійсно ця людина була в нашому сервісному центрі, вона побачила все, як ми працюємо, її відгук, він реальний. Якщо буде якісь у нас додаткові запитання, ми можемо зв'язатися з цією людиною, щоб все з'ясувати, щоб повністю розібратися в ситуації. Також я хочу звернути увагу, що таємним клієнтом громадяни можуть бути в оновлених сервісних центрах. На Миколаївщині їх 4, вони розташовані в місті Новий Буг, Вознесенськ, Первомайськ та місто Нова Одеса. На жаль, поки що в місті Миколаїв, в самому обласному центрі, сервісний центр ще не оновлений, він ще не презентований, але ми докладаємо максимум зусиль, аби якомога скоріше це виправити, щоб жителям обласного центру було комфортніше і в місті Миколаїв отримати послугу. По таємному клієнту. Коли відвідувач отримує у нас послугу, він може саме в сервісному центрі або коли приїде додому вже заповнити цю анкету на сайті головного сервісного центру. Там заповнити, пройтися по пунктах. За допомогою анкети ви можете оцінити якість консультування нашого консультанта в сервісному центрі, як вас обслугував адміністратор під час реєстрації автомобіля, або ж як ви отримали послугу у екзаменатора, якщо ви складали іспит з правил з керування транспортним засобом. Ну, так, бачимо, що тут декілька пунктів. Це загальне враження від роботи, також далі про
Ось ми бачимо декілька оцінок можна. Я так розумію, ті, що червоними зірочками, то обов'язкові для... Так. Є загальні питання, ну, тобто ось ви надаєте свої дані персональні, не переживайте, за цими даними вас потім не вирахують і не будуть гірше обслуговувати, якщо якась буде така оцінка. Так, ну ось бачимо, що декілька пунктів. Я так розумію, деякі можна не заповнювати, якщо нам не надавались ці послуги, а тільки ті, за якими надавались. Так, так? Якщо ви реєстрували автівку, ви ж не зможете оцінити якість надання послуг екзаменатора, тому що ви до нього не зверталися. Але ви можете оцінити консультанта, який вас проконсультував направду, куди звернутися. Ви можете оцінити адміністратора, який надав послуг з реєстрації. Також ви можете оцінити роботу фахівця з експертної служби, тому що експерт буде здійснювати огляд транспортного засобу. А також далі ви йдете по анкеті, ви відповісте, сподіваюся, нам, чи було зручно вам в сервісному центрі, чи з навігацією, чи все було зрозуміло з інфобоксом. Який, можливо, дедлайн перевірок, от саме до якого терміну ви будете перевіряти? Анкети, які надходять, які громадяни заповнюють на сайті головного сервісного центру, надходять зразу до головного сервісного центру. Вони там формуються по регіонах, тому що та і проєкт «Таємний клієнт», він запроваджений тільки на Миколаївщині, а й по всіх регіонах України, у всіх сервісних центрах. Тому всі анкети надходять до головного сервісного центру, там вони формуються по регіонах і потім вже переходять до регіонального сервісного центру в Миколаївській області. Тоді ми вже дивимося, які пропозиції були в анкетах від громадян, які були зауваження. Ми їх систематизуємо, щоб зрозуміти, що більше людям подобається, що більше не подобається, на що слід звернути увагу. Чи були вже до вас анкети, вже надходили з Миколаївської області? Вчора вже були перші наші таємні клієнти в сервісному центрі в місті Новий Буг. Поки що не буду. Там були і пропозиції, зауваження, ми все приймемо до уваги, сподіваємось, ми виправдаємо довіру наших громадян до державної установи. Дякую вам, що завітали, що розказали про такий проєкт. Думаю, він дійсно буде корисним і для наших глядачів, і для тих, хто у вас є клієнтами, тому що допоможе покращити послуги, і щоб ми не так довго мучились, як часто, знаєте, там не так приймають, постійно ми скаржимось. Маєте змогу зробити щось краще, можете покращити роботу цих сервісних центрів. Дякую, що завітали, розказали.